Погодьтеся, цього року навчальний процес розпочався особливо нервово. Частина дітей змушена вчитися дистанційно, частина повернулася до школи, проте зовсім ненадовго, бо на носі вже зимовий період. Те ж саме стосується і студентів. Дистанційка є невідворотною цього року, тому ми зробили для вас коротку відеоінструкцію про те, як обрати ноутбук для навчання та не заплутатись у його характеристиках. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, тож вперед до світла, тобто вперед до знань. А перед початком відео одразу задаю вам домашнє завдання. Поставити під ним вподобайку та написати будь-який коментар. Це просуває його в рекомендації і тим самим позитивно впливає на розвиток україномовного YouTube. Дякую. У бюджетному сегменті ноутбуки зазвичай виготовлено з полікарбонату. Рідше можна знайти моделі з алюмінію та інших металевих сплавів. Останні будуть важити трохи більше, якщо це не ультрабуки чи нетбуки. Проте у них буде менше шансів тріснути при падінні чи зіпсувати матрицю, продавивши випадково верхню кришку. Хоча я користуюсь схожим ноутбуком із пластиковим корпусом, і в мене не було жодних пошкоджень за усі рази транспортування. Важливим у ноутбуках є наявні роз'єми. Наразі навіть бюджетні моделі, окрім звичайного входу Type-A для флешки і мишки, мають HDMI для підключення зовнішнього монітору. В деяких моделях ще лишився вхід для інтернет-кабелю, а інші вже отримали сучасний USB Type-C, який стане у 2023 році універсальним стандартом в Європі. Якщо ж у вашій школі, університеті або ж на робочому місці немає Wi-Fi підключення, обов'язково уточніть наявність дротового підключення по інтернет-кабелю. Також не варто забувати і про клавіатуру. Перевагою буде наявність підсвітки та, якщо ви часто працюєте з цифрами, окремого цифрового блоку, бо набирати цифри, які розташовано у верхньому рядку, не дуже зручно. Розмір ноутбуку напряму залежить від ваших потреб. Великий 17-дюймовий лептоп краще підійде для домашнього користування, бо носити його з собою не дуже зручно. Ноутбуки 15-16 дюймів є золотим стандартом. Вони мають достатньо великий дисплей, щоб працювати з масивами даних, але достатньо компактні, щоб носити їх з собою на роботу чи навчання. 13-14 дюймів – це розмір компактних ультрабуків. Зазвичай вони не лише маленькі, але й тонкі, тому не будуть обтяжувати ваш рюкзак, при цьому на них зручно набирати та читати текст. І на цій ноті переходимо до дисплеїв. Ноутбуки з діагоналю 11-12 дюймів називають нетбуками, 13-14 дюймів – ультрабуками, 15-дюймові – універсальними мультимедійними, а 17-дюймові – мобільними робочими станціями. Ігрові ж ноути бувають від 14 до 17 дюймів. Зазвичай всі перелічені розміри мають роздільну здатність Full HD. Цього достатньо, щоб уникнути артефактів на екрані. Окрім діагоналі і роздільної здатності, важливим є ще й тип матриці. Найдешевшим варіантом є TN. Але IPS має соковитіші кольори та ширші кути огляду. Деякі виробники використовують маркетингову фразу IPS Level або IPS Style. Насправді це VA матриця, яка миліша оку за TN, але все ж з вужчим кольорним діапазоном, ніж справжня IPS матриця. Показники кольорного охоплення sRGB та Adobe RGB є важливими для людей, які працюють у сфері візуального мистецтва. Це фотографи, відеографи, дизайнери. Зазвичай вони обирають для своєї роботи такі ось ігрові потужні ноутбуки, тому у цьому відео зачіпати цю тему не будемо. Підсумовуючи, скажу, що якщо у вас є вибір між VA, TN та IPS матрицею, краще поглянути у сторону останньої. Потрохи набирають популярності надяскраві OLED-екрани, як в смартфонах, проте у бюджетному сегменті вони поки не представлені, зважаючи на вартість матриці такого типу. Процесори ноутбуків діляться на три категорії. Перші – енергоощадні з індексом N або E, які охолоджуються пасивно, тобто повністю безшумно. Другі – універсальні з індексом U або G, які вже потребують вентилятора, але все ще помірно витрачають заряд батареї. Треті – високочастотні з індексом H, які використовуються у геймерських ноутах. Безумовно, чим потужніший процесор, тим краще він справляється із завданнями. Будь-яка дитина буде стверджувати, що їй потрібен ноутбук на Intel Core i7, бо він буде дуже класно тягнути Microsoft Word. Проте давайте розберемося, який процесор підходить для навчання, а який для роботи та серйозніших завдань. Отож, для веб-серфінгу, роботи з документами та перегляду фільмів вистачить навіть Pentium Silver N чи Athlon Gold U. Такого роду процесори здатні потягнути прості 2D-ігри та браузерні флеш-ігри. Для програмування пакетної обробки фото, редагування Full HD відео вже бажано мати Intel Core i5 U чи Ryzen 5 U. Вони підійдуть для невибагливих ігор по типу CS:GO. Для відеомонтажу в 4К і 3D-моделювання підійде ігровий ноутбук з процесором Intel Core i7 H чи Ryzen 7H. Зазвичай їх встановлюють у поєднанні з потужною відеокартою, тому такі ноутбуки потягнуть ще й сучасні AAA тайтли. У більшості ноутбуків використовується оперативна пам'ять стандарту DDR4. Вона відповідає за швидку дію ноутбука на рівні з процесором, а інколи навіть переважає його у значущості. Тому, обираючи ноутбук, треба зважати на оперативну пам'ять. З 4 гігабайтами оперативки зараз некомфортно навіть у веб-браузері, потрібно мінімум 8. Для ігор обов'язковими є 16 гігабайтів, а для професійної роботи незайвими будуть і всі 32. Також варто врахувати, що частину оперативної пам'яті забирає для своїх потреб вбудована відеокарта. В тонких, маленьких ультрабуках оперативна пам'ять зазвичай розпаяна на материнській платі, і вона не піддається апгрейду. Тому при виборі ноутбуку варто уточнити, чи можна доставити ще одну планку оперативної пам'яті, чи замінити вже ту, яка в ньому встановлена. Зазвичай у 15-дюймових ноутбуках можна замінювати планку оперативної пам'яті. Те ж саме стосується і ігрових ноутбуків. Інколи в них навіть трапляється таке, що є ще один вільний слот для ще однієї планки оперативної пам'яті. У найдешевших нетбуках використовується впаяний і MMC чіп, який у випадку зносу, а флеш-пам'ять рано чи пізно точно зноситься, не вийде замінити. У більшості середньоцінових ноутбуків є один слот для швидкого твердотільного SSD-накопичувача M.2, а в ігрових ноутах слотів для дисків може бути навіть 2. M.2 для швидкісного SSD і SATA 3 для повільного HDD, щоб зберігати свої файли. У виборі ноутбуку лише з одним диском SSD чи HDD краще обрати менший обсяг пам'яті, проте твердотільний SSD-накопичувач, що забезпечить швидку дію системи та усіх додатків. HDD-диск наразі є вже застарілим форматом і годиться лише для зберігання ваших файлів. Якщо ж вам необхідно терабайт або більше обсягу пам'яті для зберігання файлів, легше придбати зовнішній накопичувач. Якщо ви обираєте ноутбук виключно для навчання, то цей пункт є найважливішим. Зараз розповім про мобільні відеокарти, бо загально відомо, якщо ви плануєте активно робити презентації в PowerPoint, то вам необхідна потужна віддяха. Інтегровані графічні прискорювачі Intel UHD та Iris XE завдяки технології QuickSync добре справляються з відеомонтажем Full HD та переглядом 4К фільмів, включаючи новий кодек AV1. Конкуруюча інтеграція Radeon Vega видає значно вищу частоту кадрів в іграх. Бажаною для інтегрованої графіки є двохканальна оперативна пам'ять, яка буде значно покращувати її продуктивність. Бюджетні дискретні відеокарти GeForce MX ще трохи швидші в іграх, але не вміють повноцінно прискорювати відеомонтаж. Технологія CUDA є, а от InVenc немає. Ігровими відеокартами є GeForce GTX та RTX, які відрізняються між собою реалістичним відображенням Ray Tracing та розумним апскейлінгом DLSS. Найоптимальнішою по співвідношенню ціни і потужності є GeForce RTX 3050 Ti. Конкуруючи Radeon 6000M у продажу зустрічаються рідко. Автономність ноутбука залежить від багатьох факторів. Це і розмір дисплею, і потужність процесору, і задачі, якими ви будете його навантажувати. Тут присутня певна взаємозалежність. Якщо процесор потужний, він буде їсти більше енергії. Якщо енергоефективний, він навряд буде тягнути важкі додатки. Проте сучасні процесори побудовані за технологією Big-Little, коли камінь має частину потужних ядер для важких завдань і частину економних, для звичайної рутини по типу веб-серфінгу. Якщо ж ви хочете собі максимально витривалий ноутбук, то найкраще із цим завданням впорається ультрабук розміру 14 дюймів на Intel Pentium Gold із інтегрованою графікою. Перевірено особисто на Acer Swift 1, який може тримати близько 9 годин на одному заряді. Ігрові ноутбуки у переважній більшості тримають близько 4-5 годин у звичайному режимі та не більше 2 годин під час ігрових сесій. Бюджетні ноутбуки розміром 15 та 6 дюймів на Intel Core i3, i5 з інтегрованою графікою зазвичай тримають близько 6 годин в офісному режимі. Ноутбуки з екраном 17 дюймів, навіть з енергоефективним процесором, як у нас на огляді, нададуть вам близько 5 годин роботи від одного заряду, а потужніший процесор зменшить цей показник до 3-4 годин. Ну що ж, друзі, давайте підсумуємо. Найкраще для домашнього використання підходять великі 17-дюймові лептопи, які нікуди не треба носити. Ноутбуки розміру 15,6 або ж 16 дюймів – це золота середина. Серед них ви можете знайти як бюджетні моделі на Intel Pentium, так і середньобюджетні на Intel Core i3 або ж Intel Core i5. У цьому сегменті знаходяться і ігрові ноутбуки. Вони можуть бути як 15,6, так і 16 дюймів. Вони найкраще за все підійдуть для програмування, обробки зображень та відео, а також для 3D та архітектури. Ультрабуки розміром 13 та 14 дюймів – це найкращий варіант для студентів, яким завжди потрібно мати ноутбук під рукою. Вони у переважній більшості не потягнуть рендер та монтаж відео у 4К, проте на 100% закриють ваші робочі завдання по навчанню і не будуть обтяжувати вас при транспортуванні. Друзі, якщо у вас залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях і, звісно, ставте вподобайку під цим відео та підписуйтесь на канал, аби нічого не пропустити.